Як вас звати? Віталік, зовут Віталій, команда Unreal. Кучер. Охарактеризуйте, будь ласка, сьогоднішню гру. Ну, сьогодні, звісно, оба суперника були достойні виграти цей поєдинок. Ну, завжди побіждає сильніший, ну і немножечко, може, везіння. Ну, все ж, неплохо себе проявила, да, команда суперника. Ну, у нас більше, мабуть, опыта і більше сыгранності, все-таки давно граємо. Ну, посмотрим, як буде далі. Результатом ви, я так думаю, що задоволені. 2-1, нехай мінімальна перемога, але перемога. А чи задоволені ви грою своєї команди і зіграністю своєї команди? Ну, сьогодні, звісно, у нас багато не вийшло, але, в принципі, результат на табло. Ну, я недоволен, наприклад, счетом. Ми повинні були виграти набагато більше, тому що колектив у нас зіграний, я не розумію, чому так. Ну, я ж говорю, в цій грі немножечко вирішила доля везіння якогось, скажімо так. Как нам, так и им. То есть в таком варианте. Дуже дякую. Спасибо вам.